Замок з різних ракурсів та у 4 пори року зафільмували на фото пані Анна та Сергій. Вони працюють у замку, тому ця локація для них вже є практично рідною. Цією виставкою я хотіла донести до людей те, що час, він дуже швидко минає. Виставка називається «Плин часу». І туристи, які до нас приходять, вони не мають можливість бачити замок так, як бачу це я, людина, яка тут живе. Я бачу його вранці, бачу його вночі, бачу його взимку, влітку, коли паде дощ, коли радуга з'являється, коли вистріли з пушок. Я бачу його як ззовні, так і зсередини. Я бачу, як на нього світить світло. Я бачу, як посміхаються в ньому люди. Я бачу його емоції, бачу все, що є. Ці всі світлини зроблені, якщо так взяти коло, радіусом не більше 100 метрів. Тобто це фактично фотографії всі зроблені на одному місці. От. Хотілося показати людям, що не треба бігти, змагатися з часом, треба знаходити час для себе, знаходити час побачити прекрасне навколо себе. Натхненням для фотомитців послугував сам Сент-Міколаш, його велич, таємничість та ошатність, і намагалися зобразити на фото. Він гарний як і вдень, так і вночі, як взимку, так і влітку. Влітку він квітне, взимку його замітає снігом, і кожна пора року вона є фантастична. Вона є зачаровуюча, і кожен, хто сюди прийде, він уже піде звідси не таким, яким прийшов. Зберегти спогади та вигляд Сент-Міколашу було найголовнішим завданням, що поставила перед собою Анна. На фото це зробити якнайкраще, вважає дівчина. З'явилася маленька мильничка, яка не витягувала все, що я хотіла, не зберігала так, як бачу то я. Далі я поступила на курси фотографа і почала вчитися цьому, вчитися бачити світло, бачити градацію кольорів, бачити ракурси, бачити те, що, можливо, не бачить звичайна людина. Закінчила успішно, і тепер ви можете бачити частинку того, як я бачу. Докладав сили до відновлення будівлі пан Сергій. Він реставрував деякі стіни замку, що вже став для чоловіка домом. Я поступово був залучений до відновлення певних кімнат, стін. От позаду мене, бачите, стіну. От я її вимурував сам. От. Тобто відчув замок і руками, і серцем. Прийти та побачити Сент-Міколаш на світлинах вже прийшло понад сотні людей.